У Києві затримали кореспондента НТВ В'ячеслава Немишева. Під час огляду в нього виявили акредитацію у донецьких бойовиків. Немишева вже передали Службі безпеки. Про це повідомила речниця СБУ Олена Гітлянська. За її словами, чоловік відвідував окуповану територію Донеччини торік у вересні. Та всіляко поплюжив Україну у своїх репортажах. Рішення про подальші дії щодо росіянина ухвалять після допиту.